Авторка петиції – хмельничанка Марія Горобець. Жінка 2 роки тому народила доньку. Каже, тоді почала цікавитися якістю вакцин та наслідками від їхнього застосування. Наші діти не є загрозою, небезпекою для інших. Вони є абсолютно здоровими. Не потрібно їх боятися. Це не я придумала чи сказала, це є висновком лікарів та педіатрів. Особисто я зробила такий невеличкий крок, створила петицію до міського голови міста Хмельницького, щоб він також підтримав нас як батьків та надав нам можливість нашим дітям отримати право на освіту. Моя дитина має цього через декілька тижнів піти в садочок. Ми збираємось, ми готуємось, ми проходимо лікарів, все в нас чудово. Я сподіваюся на краще, сподіваюся на підтримку. Жінка говорить, що не закликає не робити щеплення, просто хоче бути впевненою у якості вакцин та отримувати достовірну інформацію. Я взагалі не є агресивним противником вакцинації, але особисто для мене є 3 основних чинника. Це якість вакцини. Також про ефективність вакцинації. Гарантом того, що ви зробили вакцину, гарантом цього не є, що ви захиститесь від хвороби. І третє – це період загрози епідемій. Хочеться все-таки мати реальну ситуацію, не бути заручником штучних епідемій, медійних епідемій. Хочеться довіряти уряду, державі, медицині. Любов Єфремова – мати 3 дітей. Каже, робить щеплення усім дітям згідно з календарем вакцинації. Всі щеплення в нас повністю є, все ми робимо. Єдине, що в мене дівчинка хворіла, і от ми все доробили. Тобто те, що ми не змогли по віку зробити так, як вона хворіла, на даний момент все повністю ми доробили і готові повністю в школу. У соцмережах почали обговорювати ситуацію навколо вакцинації, а батьки поділилися на 2 табори – хто за і хто проти щеплень. Розповідає представниця об'єднання батьків міста Хмельницького громадської організації «Світанок» Олена Голяк. За її словами, днями провели опитування у групах щодо ситуації навколо щеплень. Батьків розлючує, навіть можна сказати, така от ситуація, коли розділяють дітей на щеплених і нещеплених. Тобто, от, наприклад, мама Ірина написала: «Я за вільний вибір і за якісну вакцину, а не за сліви для країн третього світу, від яких відмовились розвинені європейські країни, за чесність і попередження про протипокази, реєстрацію про виникнення поствакціональних ускладнень, не реакцій. І врешті, щоб виробник взяв на себе відповідальність за ускладнення після щеплень і випадку настання таких. Батьки постраждалих діток не лишаються наодинці, а їм є якісь компенсації, як в країнах Європи». Питання допуску дітей до навчання регулюється чинним законодавством, а саме законами України та нормативно-правовими актами, каже адвокат з медичного права Наталія Весна. За її словами, місцева влада має діяти згідно з чинним законодавством. «Питання зміни з даних законів, а також нормативних актів Міністерства охорони здоров'я не входить, на жаль, до компетенції органів місцевого самоврядування. Питання петиції, звісно, це є правом наших громадян. Якщо відповідна петиція набере необхідну кількість голосів, це є підставою для розгляду даного питання міським головою або сесією міської ради. І коли дана петиція буде розглянута, орган місцевого самоврядування прийме відповідно до законодавства рішення з даного питання». Леся Боровець, Богдан Семенюк, Володимир Зайнчуковський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.